Запишемо та надамо до наших YouTube-каналів та курсів. А отже, сьогоднішня робота присвячена користуванню GIMP для створення поліграфічних робіт, наприклад, візитівки. Ми будемо працювати. Створюємо новий документ, обираємо розширене налаштування для того, щоб побачити розподільну здатність, тут яка за умовченням, та і інші налаштування, які у нас існують. За умовченням у нас тут точки, не точки, пікселі, я їх щось не бачу. Повинні були би бути типографічні поінти, а точки растру, ось як вони в перекладі називаються. Так ось я вам нагадаю, що у нас існує ось перелік стандартних шаблонів. Ми будемо використовувати одиниці виміру міліметри, та зробимо наступне налаштування. Ну, взагалі, та візитівка є стандартною поліграфічною продукцією, в котрій є обмеження за розмірами. Стандартні розміри 90 на 50 міліметрів, якщо ми в міліметрах працюємо. Річ у тому, що під час обрізки та інших технічних операцій в поліграфічному центрі для того, щоб не змарнувати робочий простір графічної складової, сама візитівка робиться трохи більшою для того, щоб були поля під обріз. Я зроблю так, щоб нам було бачніше. Розмір більший на 8 мм, тобто 98 на 58 мм. Після створення ми з вами зробимо наступне. Ми, використовуючи інструмент переміщення, витягнемо напрямні. Оскільки я 8 мм зайвих додав, ми їх навпіл поділяємо з кожної сторони, ми з вами отримаємо поля 4 мм. Ви з лінійок витягаєте на 4 мм напрямні. Ось таким чином за горизонталь, ось таким чином за вертикаль. Ви в мене зможете спитати, чому я це роблю у ручному режимі. А вже ж, ми можемо надавати напрямні за допомогою відповідних команд. Які це команди? Створити напрямну за горизонталю 40. Але ми не розуміємо, що це за одиниці 40. Натискаючи на кнопку «Гаразд» за горизонталі, ми отримуємо додаткову напрямну, де я бачу з нижньої, у рядку стані з нижньої частини інтерфейсу, ми з вами координати маємо. І ви бачите, що це теж не 40 мм. Річ у тому, що за умовченням ці напрямні у нас додаються в пікселях, незалежно від того, в якому режимі працюють у нас лінійки. Я прибираю цю зайву напрямну, тому я власноруч додавав ці напрямні. Не дуже гарний варіант, тому що він у нас марнує час. Але я в GIMP-і не знайшов інші варіанти. І я, бачите, не дуже точно це розробляю, але оскільки це не дуже важлива з моєї точки зору частина, так, 90, що там, 4, да, повинно бути, якщо я не помиляюсь. Ось приблизно ми надали ці поля. Ми повинні розуміти, що нам, для чого нам потрібні ці поля. Нам ці поля потрібні лише для того, щоб ми розуміли, що за їх межами ми не маємо розташовувати важливу інформацію. Чому? Тому що це важлива інформація під час технічного опрацювання цих макетів може
зникнути під час обрізання, під час якихось інших технічних операцій. Про це потрібно розуміти, якщо ви будете виконувати поліграфічні роботи взагалі. Про це потрібно пам'ятати ось таким чином. Але ми повинні їх використовувати в дизайні нашої візитівки. Для того, щоб розробити власний дизайн, нам потрібно ні, зовсім не уява. Річ у тому, що ці типи праць виконуються багато років відомими дизайнерами, і ми просто обираємо, наприклад, в той же системі Pinterest безліч цих варіантів для того, щоб передивитись класичні прийоми, класичні варіанти. Ми просто обираємо ті, які нам подобаються, або відповідають вимогам наших замовників, або інших якихось потреб. Обираємо гарний з нашої точки зору дизайн цих візитівок і просто їх повторюємо. Але з урахуванням фірмових кольорів нашої компанії або наших уподобань. Отже, ми обрали якийсь з варіантів, мені ось такий варіант подобається, і сьогодні ми подивимось, як його можливо відтворювати вже тим інструментарієм, котрий є наявним у нас з вами на даний період. Це інструментарій праці з шарами, інструментарій праці з кольорами. На попередній нашій лабораторній ми навчилися додавати нові вкладки, які містять відповідні палітри. Ми додали вкладку кольорову для того, щоб зручніше та швидше працювати з кольором. І сьогодні ми трошки поширимо наш інструментарій завдяки того, що ми будемо трошки працювати з інструментарієм створення контурів. Контури працюють як криві без'є, якщо це щось нам з вами говорить. Тобто це інструмент, який може працювати як утворювач, інструмент, який може працювати як утворювач елементів як полігональних, так і криволінійних контурів. Я вам нагадаю, що ми з вами масштабуємось контролем і прокруткою мишки та перемикаємось, пересуваємось документом, натискаючи на прокрутку мишки. Панорамування, тобто інструмент. Ми не використовуємо якісь інструменти, ми просто використовуємо мишку та гарячі клавіші. Отже, нам потрібно створити декілька шарів. Я їх просто створю спочатку. Нехай це буде ось 5 додаткових шарів. І я буду рухатись знизу до гори, додаючи графічне оформлення нашим елементам. А отже, перший контур, який ми будемо створювати, ми обираємо інструмент створювання контура і відтворимо ось таку форму кутову нашому об'єкту. Як цей контур може працювати? Він може працювати як калькою для створення, наприклад, виділень. І ми можемо цим самим інструментом змінювати ці опорні точки, які ми тут створили, ну, для наших власних потреб. Я трошки зміню кут, ну, приблизно, нехай це буде щось на кшталт ось такого. А для утримання або створення елемента, який я потребую
Тобто виділення ми просто можемо натиснути на клавіатурі клавішу Enter. У нас на підставі нашого шара та налаштувань контура буде створене виділення. Далі ми з вами обираємо колір. Колір – це якийсь дуже темний на підставі якихось там блакитних кольорів, наприклад. Обрали. Обрали інструмент заливання звичайного та... Ой, пробачте, я не натиснув. Та просто залимо цей елемент. Далі ми натискаємо Ctrl-Shift-A для того, щоб прибрати виділення. Я вам нагадаю, що у нас є кнопка Ctrl-Shift-A, яка знімає виділення активне. Отже, рухаємось далі. Я вам просто це нагадую. Що нам потрібно буде відтворити? Я перемикнусь на наступний шар. Я буду використовувати створення елементів за шарами для того, щоб наступному нам було простіше та зручніше їх рухати або змінювати, щоб ми на це не марнували час, щоб не потрібно було втрачати цей час на то, щоб якось це змінювати. Я ще раз цей процес продемонструю з використання так, але я побачив, що нам потрібно трохи, я думаю, що ось так це відтворити. Так, рухаємось далі. Беремо контур і на цьому контурі ми зробимо наступне. Я буду рухатись, наприклад, десь звідси. І ми рухаємось ось таким чином. За цим елементом створимо ось таку кутову зону. Беремо інший колір. Мені чомусь подобаються кольори наших логотипів. Я буду приблизно їх використовувати для утворення графічного оформлення. Ось так, Ctrl-Shift-A, і ми отримали, наприклад, ось такий варіант. Рухаємось далі на наступний шар, обираємо наш інструментарій. Десь ось у цієї зоні ми з вами відтворимо ось такий трикутник. Ось такий трикутник. Ну, я трошки це тут зрушу для того, щоб підібрати з геометричної точки зору, нехай ці кути будуть близькі до однакових. Ну, тобто, майже паралельні елементи ми створимо, надаємо Enter та заливаємо. А ось такий кут ми отримаємо. Далі я цей елемент можу, наприклад, здублювати. Ми можемо подивитись, чи є у нас команда дублювання шара. Ось є. Далі, що ми будемо робити? Ми з вами можемо скористатись інструментом перетворення або масштабу для того, щоб так, нам краще скористатись таким, мабуть, інструментом все ж масштабу. Так, де він в мене? Ось інструмент масштабу, де ми спробуємо змінити масштаб цього елементу. Я поки ще приберу чомусь це відображення. У нас не працює.
Так, масштабувати. Зрушити. Ось, а бачите, що я створив цим інструментом невеличкий такий трикутничок. Ось він у нас існує. А я спробую обрати інструментом пипетка ось цей колір та зафарбувати цей трикутник. Ми цей трикутник встановлюємо десь ось у цю зону. Ну, мабуть, щось на кшталт ось такого. Перегляд, вибір знятий. Так, перемикання чомусь тут. Ось таким чином ми все застосували нібито. Отримали ось такі варіанти. Я посуну донизу цей елемент, щоб він нам з вами не заважав. Отже, ми відтворили базове елементи, які нам потрібні. А далі нам потрібен буде для нашого дизайну лінія. Ну, я лінію теж буду створювати, наприклад, використовуючи заливання. Так, беремо цей самий колір та залимо цей елемент. Ось. У нас ми це будемо використовувати замість лінії. Так, я вимкну виділення і рухаємось далі. Можливо, це ось тут описувати. Назвами для того, щоб не загубитись, розташовувати, якщо це відноситься до дизайну тла, розташовувати це тло, ну, у відповідних теках. Наприклад, ось таким чином у нас буде ці елементи, ми можемо пробувати позакидати до ось цієї теки. Ну, взагалі, так, чомусь воно у нас не спрацьовує. Ну, якщо я згадаю, чому, додати, створити копію шара, об'єднати, додати маску. Але взагалі цей елемент зазвичай потрібен для того, щоб ми туди додавали інші шари. Та, можливо, тут різнокольорове розфарблення теж обирати. Так, ну, не будемо марнувати час на те, щоб згадувати, як це все працює. Нам потрібно буде створити текстовий шар. В текстовому шарі ми з вами відтворимо ім'я. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Тут ви бачите, що ми можемо обирати розміри та інші параметри під час створення.
навіть можливо обирати декілька кольорів для наших елементів. А ми можемо робити це жирним та таке інше. Ну, нібито щось на кшталт ось такого ми з вами відтворили. Я перемикну цей інструмент до режиму переміщення активного шару для того, щоб ми мали змогу пересувати те, що обрано у палітрі шарів. Так, зробили. Далі нам потрібен ще один текстовий шарів, один з текстових шарів. Трошки це посунемо. Мабуть, так краще виглядає. Ці елементи на друк не виводяться. Це технічні елементи, які ми тут бачимо. Їх можливо позбутися, щоб вони не відображали та не поплюжили наш дизайн. Але ми поки що нібито новички, тому не будемо це робити. А для кого ми робимо цю візитівку? Ну, нехай це буде. Студент. Так, чомусь я тут бачу, що у нас. Так, це буде з маленької літери. Так. Не дуже зручний інструментарій. Студент групи 131, 22, щоб все було зрозуміле. Так, ну тут колір сіренький беремо. Ось таким чином. Так, мабуть, ми відтворимо тут трошки збільшимо розмір цього елементу та розмір зони відображення. В цьому програмному середовищі зона відображення відіграє важливу роль для кожного з цих елементів. Це може бути зручністю або може бути незручністю. Чому це саме так? Тому що це впливає на обсяг пам'яті, який по ці елементи для системи наділяється. Отже, ми з вами це відтворили. Далі ми з вами будемо робити декілька елементів текстових. Мабуть, я їх потім буду просто дублювати. Та я їх вже і зараз можу, мабуть, здублювати цей шар. Змінити розміри. І це ми будемо використовувати для створення. Тут у нас номер телефона якийсь. Я зроблю окремо текстові зони для кожного з цих елементів. Методи зв'язку з спеціалістом. Тобто це у нас є телефон, це у нас з вами дублюємо декілька разів просто. Нехай 4 елемента у нас буде. А у другому елементі ми з вами надамо електронну адресу.
яка у нас існує, да? В іншому елементі у нас, якщо ми є власниками сайту, то нехай це буде наш сайт. Ну, або у вас там сайт ТГМ. Так, стоп. Це точно не буде працювати. У нас сервер налаштований таким чином, що з потрійним W. А тут у нас що? Адреса. Ось адреса. Ну, нехай ми відтворили усі елементи, які потрібно було додати до нашої візитівки. Далі нам потрібно додати іконки. Що ми можемо робити для того, щоб отримати іконки? Ну, наприклад, скористуватись пошуком. Іконка телефон. Ось у нас є зображення, і ми можемо обирати їх, якщо це взагалі в форматі PNG використано, ми можемо навіть, так, яка нам іконка буде цікавіша. Ну, нехай звичайна трубка буде. Спробуємо це зберегти в якості зображення. Це у нас в форматі PNG зображення. Ми його можемо сюди додати та подивитись. Так, чомусь я не бачу це зображення. Ну, тобто я його бачу, але ми не бачимо. Спробуємо інакше. У нас є експорт, а нам потрібен імпорт, да? Дуже дивно. Так, зображення нібито існує. Ось воно в нас. Так, спробуємо з буферу вставити. З буферу, на жаль. Ну, чому на жаль? Ну, взагалі-то цей об'єкт було додано. Ми просто його відмасштабуємо. Та відповідним чином потім обробимо, да? Наприклад, ми можемо зробити виділення або ножицями. Це все обробити. Ми вже пам'ятаємо, як це працює. Так, чомусь ножиці не завжди гарно працюють. У фотошопі з цим, а вже ж ніяких перешкод немає. Так, ось щось відтворили. Ну, взагалі, ми можемо обрати ці елементи ділянки. Отримали такий варіант. Я не буду марнувати час для того, щоб там налаштовувати це все більш детально, тому що для наших потреб цього вистачить. Це варіант,
якщо ми з інтернету якісь цікаві елементи можемо обирати. Наприклад, так, я створю новий шар для цього. Це у нас іконка. Рухаємось далі, ми можемо самі власноруч відтворити графічні елементи тим інструментарієм, яким зараз вже володіємо. Ну, наприклад, це у нас повинна бути поштова скринька. Мило електронне наше. Обираємо інструмент пензель, обираємо там розмір цього пензля, обираємо колір, яким будемо малювати. А я вам нагадаю, що у нас з вами існує можливість розробляти, наприклад, прямі зони, використовуючи кнопку Shift на клавіатурі. Я для того, щоб приблизно ця штукенція мала однаковий вигляд, буду поки що це відтворювати ось тут. А потім просто зрушу цей елемент та встановлю там, де потрібно. Ну, якщо я тут трохи завеликий цей елемент відтворив, ну, бачите, я коригую масштабом взагалі цього шару. Ось. Відтворили. І так само ви можете відтворювати елементи, що стосуються там геолокації та чогось іншого. У нас є безліч варіантів. Якщо у нас є графічний планшет, ми взагалі малювати можемо. Якщо графічного планшета, на жаль, немає, то це буде не дуже зручно робити, тому що у нас мишки там якось мерехтити будуть. Отже, щось ми тут помалювали, намалювали іконки, або обрали їх з інтернету, або якось іншим чином ми це отримали. Я зміню колір і тут налаштовую щось схоже на ось такий елемент. Ну, взагалі ці іконки, вони там якісь маленькі повинні бути. Вони у нас повинні бути якісь маленькі. Так. Ще що у нас існує? У нас існує тут зона, де ми будемо розташовувати ось цієї зоні логотипи. Логотипи ми теж можемо обирати з сайтів або власноруч вставляти. Я спробую обрати з сайта, копіювати зображення, вставити його ось сюди, відмасштабувати. Так. Чомусь у мене інструмент масштабування перестав працювати. Так. Розмір. Ну, приблизно. Та надавати тут назву навчального закладу або
вашої кафедри. Ну, в даному випадку я, оскільки пам'ятаю назву власної кафедри, я буду використовувати кафедру, а назву своєї кафедри ви можете використовувати назву вашої кафедри. Так, я бачу, що таким шрифтом в цю зону воно ніяк не додається. Що у нас тут є? Ну, я бачу, що в мене ось таким розміром це більш-менш можливо додати. Ну, також можливо додавати у нас з вами назву там навчального закладу або іншої компанії. Так, я. Під час того, як ви додаєте текст, його потрібно спочатку занести до Word, перевірити його на те, чи маються якісь помилки, чи ні. А після цього вже користуватись штукенцій. Так, так, я просто відокремив іконки для того, щоб ми їх могли розташовувати так, як вважаєте за потрібне. Там ще іконка веб-сайту була. Я її теж якось там додам, наприклад, це у нас овал, якийсь, нехай він там якимось кольором буде у нас з вами відтворений. Так, я чомусь не бачу, де він в мене. І ми тут прокреслимо якісь елементи. Так, ну усі елементи, які повинні були бути на загальному дизайні, ми відтворили. А для того, щоб розробляти, якщо це двостороння візитка, іншу сторону нам потрібно буде продублювати це зображення. Наприклад, у нас буде два документи окремих. Це у нас нехай буде сторінка перша, там ми можемо це зберегти як сторінка друга, прибрати все зайве. Та відтворити лише те, що нам з вами повинно бути бачно. Тобто на іншій сторінці у нас з вами
повинно бути існувати такий ж самий дизайн. А так, десь у нас повинен бути логотип, але розташований в іншому місці. Якісь незручності під час праці з цим інструментом. Так. Ну і тут текстовий надпис, який може містити слоган, ну або назву нашого з вами підприємства. Якщо ви бажаєте розробляти пропорційний елемент, ми можемо напрямки додати за відсотком. Це працює у нас, да? Так, щось я там не те натиснув. Напрямки за відсотком за вертикаллю. Ось. І тут ми можемо розташувати ось таким чином цей об'єкт. Розташували. І додаємо слоган. Ну, якесь там краще навчання, а з кольорами, а вже ж ми тут повинні погратися, встановити так, як вважаєте, за потрібне. Ну, щось на кшталт такого. У нас з вами зараз є два документи. Перша сторінка та друга сторінка. І ви можете з цими дизайнами гратися та таке інше. Ну і взагалі можливо декілька варіантів відтворювати, змінювати кольори, змінювати розташування графічних елементів тощо. Ось таким чином. Під час того, як ви будете нести ваше зображення до друку, вам потрібно буде експортувати це зображення до відповідного формату. Які формати ми з вами будемо використовувати? Ну, частіше за все, якщо ви бажаєте поліграфічно якість зберігати, ми рекомендуємо вам внести до поліграфію зображення у форматі TIFF. Якщо ви розробляєте для потреби інтернету, а вже ж це формати JPEG та PNG, які підтримують прозорість. Ну, отже, це остання інформація, яку ми з вами повинна була опанувати протягом сьогоднішньої нашої лабораторної, і я вам усім дякую за увагу.